Що, привіт, друзі, привіт, спільнігісти риболови. Сьогодні ми вон з Андрюхою приїхали в гори. От. Андрюшка. От, приїхали в гори, щоб половити карпатську красуню. От. Яку ми називаємо форель. І падає такий сніг з дощем. Камера була в боксі, не хотів її діставати, а так міняв батарею, тому вже вирішив з вами привітатися. Отож, отакі от, бачите, уловчик, бачите, форелька. От, клюнула вона от на таку приманочку, всі її знають дуже добре. Зараз ми її, що? Будемо відпускати, але зробимо декілька фото. От вона. У мене тут зараз зроблю пару фоточок і відпустимо. Звичайно ж, це буде на камеру. Фотобокс запотів. От. Давай. Давай, малесенька. Давай, рости 60 сантиметрів. Ах, красуня. Лайк. Так, давайте. Давайте, друзі, коротко про сьогоднішній комплект. Ловлю я сьогодні спінінгом Zemex Aurora 662. От. Форелова серія. Катушечка 2500 Vanquish 16-го року. Намотав я сюди лєшечку 0,18. Отаку от. І така от приманочка сьогодні вже приносить другу рибку. Дуже холодно, похолодало. А от така приманочка вже приносить мені сьогодні другу рибку. Добре. Підсачок, телефон. Трошки пофотка. Бачите, мокро все. Бачите, такі. І камеру. Ухи цей. Давай. Опа. Так, ну. От така приманочка. Приманка дня. Така рибка. Ну, зараз вона задасть. І мілочок. Клас, ні?
Бубика.